Економія на теплі за рахунок осучаснення. Модернізувати свої котельні ОСББ Дніпра можуть за чверть вартості, решту – коштом міського бюджету. Зробити свої помешкання більш комфортними дніпряни можуть завдяки програмі співфінансування. Скористалися нею і співвласники будинку по Воскресенській, 28. Написали проєкт, подали заявку і отримали гроші. Оновлення їхнього теплопункту вже на фініші. Деталі у наступному сюжеті. Цей будинок звели 1999-го. Відтоді там працює і будинкова котельня. Два роки тому в опалювальний сезон зламалася погодна станція. Це механізм, що відповідає за температуру теплоносія, який подають у помешкання людей. ОСМД подала заявку на софінансування на 2021 рік. Так как это ремонт котельной, проходит как капитальный ремонт, мы должны были подготовить, заказать проект, согласовать его и непосредственно реализация проекта. Реализация проекта стартувала цьогоріч влітку. Наступного тижня модернизацию котельни мають завершити. Подрядчик менял вот эту вот систему, это система трубопровода. Погодная станция находится непосредственно на улице, на крыше здания. Это же расписано, вот смотрите, по всему дому. Отопление, подогрев воды, то есть полностью весь дом расписан. Оновлення котельні коштувало мешканцям будинку 44,5 тисячі гривень. Ще 130 тисяч виділили з міського бюджету. Гарантія на нове обладнання щонайменше 10 років, кажуть у міськраді. Ми в ідеалі маємо відходити від таких застарілих радянських тенденцій конструкцій металевих до осучаснення, це і базальтове утеплення труб, це і встановлення індивідуальних теплих пунктів, і балансування кожного гідравлічного стояка для того, щоб теплова енергія розповсюджувалася рівномірно. Дане обладнання дасть можливість зекономити від 10 до 15% від теплозатрат попереднього опалювального періоду. На теплі жителі цього ОСББ ще не заощаджують, а роботу відремонтованого котла перевірять вже за тиждень, коли розпочнуть у будинку опалювальний сезон. Дуже приємно, що ми йдемо в ногу з часом. Ми експериментуємо, пробуємо улучшити нашу життя. Загалом у 2021 році у Дніпрі в ОСББ за програмою співфінансування модернізували 5 котелень. У планах на 2022 рік встановити 45 індивідуальних теплопунктів. Лада Донець, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».